Інститут історії і філології недавно предоставив нові труди, адаптований текст священного писання, Псалтирі, Нового Завіта і послань апостольських. Тому трудилися і члени Міжнародної Кирило-Мефодіївської академії славянського просвіщення, а також члени Закарпатського общества імені святих Кирила і Мефодія. Предложений адаптований текст Псалтирі призваний помочи молодим русинам легше читати і повніше розуміти смисл псалмов Давида, які були переведені 1150 літ назад, но їх язик ідентичний, або, по крайній мірі, в більшій часті ідентичний современному карпаторусинському язикові. Предлагаємо вам послухати 3 псалми, текст яких адаптований для людей, які паралельно з чтенням церковного текста могли би читати і адаптований текст для глибшого порозуміння смисла псалмов. Псалом 1. Блажен муж, котрий не йде на совіт нечестивих, і на пути грішних не став, і на сідалище губителів не сідав, но в законі Господнім воля Його, і в законі Його поучатися буде день і ноч, і буде он, як дерево насажденное при исходищах вод, котрое плод свой дасть во время свое, и лист его не отпадет, и все, что ще творит, преуспеет. Не так нечестиві, не так, но не як прах його же возметает вітер от лиця земли. Цього ради не возведуть нечестивих у суді, а грішников не возведуться від праведних. Вість, бо Господь путь праведних, а путь нечестивих погибне. Псалом 2. Скую зашаталися народи, і люди поучалися тчетному. Предстали царі земні, князі були зобрані вкупи проти Господа і проти Христа Його з наміром, оби розторгнулись ми узу їх і отверзлись ми од нас іго їх. Живущий на небесах посміється к ним, і Господь поругає їх, тогда возглаголит к ним гнівом своїм, і яростю своєю засмутить їх. Адже цар, поставлений от нього над Сіоном, горою святую Його, возвіщає повелення Господнє. Господь рече ко мені, син мой, єси ти аз днесь родивим тя. Проси од мене, дам ти народи в достоянні Твоє, і на удержання Твоє всі конці земли. Упасеш їх напажити жезлом желізним, як глиняні сосуди скудельника, сокрушиш їх. І нині царів розумійте, або научилися всі, судящі на землі. Работайте Господові со страхом і радуйтеся Йому з трепетом. Прийміть наказ, аби не був розгніваний Господь, і не погибнете от вибора пути праведного. Ігда возгориться вскоре ярость Його, блаженні всі надіючіся на Нього. Псалом 3. Псалом Давидов, коли odbігав од лиця Весалома, сина свого. Господи, штося так умножили стужающие и вредящие ми, многие восстают на мя, многие глаголют души моей, не є спасения ему в Бозі Його. Ти же, Господи, заступник мой, сей слава моя, и возносящий главу мою, гласом моим ко Господу возвавим, и он услышал от горы святые своя, а зуснув и спавим, но восставим, так и Господь заступиться за мя, не побоюся от тьма людей, окрест нападающий на мя, воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, так як Ти поразив всіх, враждуючих ми всує, зубогрішников сокрушивись, от Господа спасение, і на людях благословення Твоє.
Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо Подкарпатських Русинов, Радіо Лада. Радіо Лада.